знаєте, про Ларису Дем'янискшину на Дальші місцях знають дуже і дуже мало. Але сьогодні ми маємо нагоду познайомитися з нею ближче. Тому що Лариса Семенівна, вона народилася тут, в Буковицьких краях, у дуже мальовничому селі, селищі, і дуже, певно, кілька років не буду казати, багато провела Іванівська, це і моє рідне село, тому я знаю, що це дуже гарне село, без перебільшення. І ви знаєте, так склалося, що в дитинстві, навчаючись у різних школах, бо батько працював лісничим, я так розумію, і його перекидали з одного місця роботи на інше. Він певний час працював в Іванівцях, а потім в Бузовиці. І от саме у Бузовецькій школі, коли навчалася пані Лариса, у неї з'явився такий вчитель малювання, котрого звали Василь Іванович, а прізвище його Кондратський. І от ви знаєте, нам дуже приємно, що сьогодні у нас на презентації цієї виставки присутня людина, котра привила Ларисі, тоді маленькій дівчинці, бажання малювати, помітила талант, допомогла його розвити і сприяла формуванню Лариси Семенівни як художниці. Оскільки Василь Іванович поспішає, у нього півтретього таксі, то я хочу нашу сьогоднішню презентацію почати із того, щоб надати слово йому. Тому що це саме та людина, завдяки якій ми сьогодні маємо художницю Ларису Семенівну Дем'янишу. Прошу, Василь Іванович, вам першому слово. Перше, коли я в школі бувався, що це Лариса, в неї дар природи. Так природи знання, бачення іншого світу. І коли побачив, що в неї ручки і знання до мистецтва, я кажу, Лариса, мистецтво так не робить. Так треба працювати. Ти жінка, ти повинна шукати не лише там, коли жінка шукає нектару, а ти повинна краси. Коли жінка сідає на квіточку, то не тільки нектар бере, а саму квітку не винує. А так ти повинна в саму природу, з природи брати все цінне бачення того, що краси ти побачила іншим світом. Бачення розкрила так, але це початок. А пізніше ти бігаєш. Бо того, що я тебе бачу без перспективи, бачу там знання. Я пригадую ще, коли вона поступала у художньому училищі Грекова. Я її готував, а вона від тебе приходить, плаче, що? Я не поступила. Я тріщинку на горщику намалювала, яка в той горщик тебе загнав, каже вона. Треба ходами пече нас. Ти бачиш, вона скрізь усього. І другий раз вона поступила, радий, каже, поступила. А потім каже, залишай все. Давай, цей інститут. Тут вона. По моїх порадах поступила в інститут, хотіла працювати, там викладати, а тоді Лариса, ти повинна вийти в світ, в тебе там, тебе бачення у школі немає. Ти повинна бачити світ інший, тому що життя тебе представляє так, щоб ти бачив інше. Тому що ти повинен давати природі, від природи брати красу і дарувати людям. Я радий, Лариса.